Знесені дахи та збитки на сотні тисяч гривень. Такі наслідки негоди на Чорнобаївщині. Тамтешні села постраждали чи не найбільше. Буревій пошкодив кожну хату, деякі розвалив вщент. Люди на кілька днів лишилися відрізаними від світла та води. Серед перших на місце події прибула й наша Вікторія Хамаза. Знесені дахи, повалені дерева та повне знеструмлення – такі наслідки буревію на Чорнобаївщині. На цій вулиці, приміром, він не лишив спокою жодного будинку. Збитків тут завдано на десятки тисяч гривень. І попри те, що стихія тривала усього 10 хвилин, ліквідуватимуть її наслідки ще не один тиждень. Затишні вулички Чорнобая сьогодні більше схожі на постапокаліптичні. У селищі не лишилося жодної будівлі, не пошкодженої негодою. Вулиці встелені склом, шифером та гіллям. Поривів вітру не витримала навіть кількасот кілограмова стела на в'їзді. Буря була такої сили, що підіймала в повітря навіть худобу, переповідають місцеві. Коровку підняло, кинуло сюди, в цей парк, і вона встала і давай пастися. Дощ йде, а вона пасеться. На щастя, ніхто з людей не постраждав, утім селище у жалобі, бо досі не може підрахувати збитків. Плакали і кричали всі, то, що залишилися без нічого, як ти казав. Шифер нема за що тепер купити. Там 1000 на 70-80 – це саме мало, як обійдеться, щоб він там гараж розкрило, сарай розкрило, хату розкрило. 67-річний підприємець Іван Михайлович разом із онуком третю добу ліквідують наслідки бурі. Його ферма повністю лишилася без даху, а місцями не встояли навіть стіни. Побачите те, що бачите в американських бойовиках. Я сам шокірований. Криша металічна з металу тройки, що це вам щось каже, важка. Значить, 4-метрової ширини, 10 метрів довжини, зірвало як пушинку. Ліквідувати буде частково наслідки негоди людям допомагають надзвичайники. Вони тут з самого рання й до ночі. Втім, найбільше місцевих турбує, за що відновлювати пошкоджене. Адже Чорнобаївщина постраждала чи не найбільше. Будуть обчислятися не, можливо, і не десятками мільйонів гривень. Немає зв'язку в селищі, немає світла, відповідно, немає води. Але всі служби над цим працюють. Є дійсно будинки, в яких взагалі немає покрівлі. Взагалі під час буревію знесло дах. Пліч-о-пліч з людьми стали й слуги народу. Серед перших на допомогу приїхав депутат Роман Буданцев. Чорнобаївщина – це округ, від якого в свій час обирався можновладець. Депутат не минув жодної хати. Тут проблема больше всего, которая, мне кажется, предприятия само собой найдут деньги, отремонтируют крышу. А вот простые бабушки, дедушки, где они будут брать деньги на восстановление, вот этот вот момент, я считаю, что самый острый, и надо будет его поднимать и решать о какой-то компенсации. Усе побачене депутат зафіксував та попросив людей скласти бодай приблизний кошторис збитків, аби вже на найближчій сесії підняти питання про допомогу з бюджету. Вікторія Хамаза, Дмитро Кірдяшов, Віка Новини.